7 на годинниках на Інтері стартує інформаційний ранок. У студії Тетяна Будь, моє вітання. Трагедія в Торонто. В місті, яке приймає саміт Великої Сімки, вантажівка виїхала на тротуар. 10 пішоходів загинули, 15 поранено. Там, де все сталося, нині працює наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Діма, вітаю. Що зараз відбувається на місці трагедії і чи можна розцінювати цей злочин як теракт? Вітаю. Ну, ми, власне, перебуваємо на цьому перехресті, де все і відбувалося. Ось просто тут, ви бачите, незважаючи на пізній час, незважаючи на те, що в Торонто зараз глибока ніч, 12-та ночі, все ще перекрито, весь цей район перекритий ось такою жовтою стрічкою, за яку ніхто не може зайти. Тут дуже багато поліції і досі працюють слідчі. Якщо говорити про цей злочин, то почерк, в принципі, знайомий. Пам'ятаю його і Мюнхен, і Стокгольм, і Єрусалим, і французька Ніцца. Тут все відбувалося за тим самим сценарієм, на жаль, коли ніхто не може це передбачити. Машина на шаленій швидкості проїжджала просто цією дорогою і раптом виїхала на тротуар і почала давити людей. Цей білий фургон проїхав близько мілі до того, як зупинився, і наслідки катастрофічні. 10 людей загинули, 15 поранені. І я зв'язувався з лікарнею, де перебуває частина постраждалих. Мені там сказали, що 2 людей загинули просто на операційному столі, і стан решти, він дуже важкий. Людина, яка це скоїла, вже відомо його ім'я, це Алік Мінасян, 25 років йому. І що цікаво, він місцевий, він жив тут неподалік, буквально за 8 миль від цього місця, від місця злочину. Однак про його мотиви ще нічого не кажуть. Не каже ані поліція, ані міністр, який перебуває тут в Торонто. І тому ніхто поки не використовує слово, це страшне слово, слово теракт, бо невідомо, чи пов'язаний він із ісламістами, чи сповідував він іслам. Тобто про те, що відбувається, нічого не відомо. Чекатимемо новин, бо саме зараз ця людина у в'язниці, саме зараз його допитують. І 2 слова буквально ще скажу. Канада шокована. Сказати, що люди шоковані, це значить нічого не сказати. Бо ви знаєте, всі тут звикли, що Канада настільки добре, настільки люб'язно відноситься до мігрантів, що всі вважали, що де завгодно це може статися такий злочин, але тільки не в Канаді. І люди дійсно, люди шоковані, люди зі сльозами на очах. І буквально, якщо ви бачите зараз цю картинку, в 2 кроках від мене, в 2 кроках від місця злочину, люди приносять свічки, люди приносять папір, на якому пишуть слова співчуття. Студія. Діма, а чи відомо, чи є серед постраждалих українці? Це важливе запитання. Мене теж воно цікавило. І буквально щойно я говорив із послом України в Канаді Андрієм Шевченком. І він запевнив, що за попередньою інформацією, яку українські дипломати отримали від канадійської поліції, українців серед загиблих або постраждалих немає. Я хочу ще раз підкреслити, що ця інформація попередня. Канадійська поліція пообіцяла, якщо вони встановлять громадянство когось із постраждалих, і це будуть іноземні громадяни, серед ночі моментально сповіщати посольство відповідних країн в Оттаві, але за попередньою інформацією, і я дуже сподіваюся, що вона не зміниться, українців серед постраждалих в цій страшній трагедії в Торонто немає. Київ. Дякую, Діма. Це був Дмитро Анопченко з Торонто. Та вантажівка в'їхала в натовп, загинуло 10 людей. 4 українських військових поранені внаслідок ворожих обстрілів напередодні. Тепер вони в лікарні. За минулу добу 44 ворожі атаки. На Луганському напрямку поблизу Троїцького окупанти гатили з мінометів і гранатометів. Під обстріл потрапили захисники Попасної. На Донецькому напрямку бойовики мінометними атаками накрили Водяне. Кулемети агресор застосував по наших опорних пунктах біля Павлополя, а стрілецьку зброю під Талаківкою, Мар'їнкою та поблизу шахти Бутівка. У прифронтовій Красногорівці напередодні побувала наша знімальна група. Репортаж звідти Ігоря Левенка. Він цілився в голову, бо, виходить, у мене одна голова виглядала. Просвистіла біля самої скроні. Куля снайпера ледь не обірвала життя Олександра. Боєць розповідає, за період служби тут такого ще не траплялося. Ворожа група посеред білого дня підкралася надто близько до позиції. Першим відкрив вогонь снайпер. В основному заповзали з 9-ї вечора до 12-ї. Ми замічали їх. Оце вже почали день заповзати. Метри 350. Армієць каже, як почув кулю, миттю впав на землю. Та супротивник стрільбу не припинив, а навпаки почав ще більше поливати позицію. Автоматчик теж вогонь чинив по хлопцях, не давав, щоб пострілювалися.
Бійці не виключають, що з боку ворога могли бути і втрати. А ще солдати кажуть, у бойовиків на позиціях відбулася ротація. В цей період вони надто активні. Новачки випробовують оборону українців на міць і через це часто гинуть. Я думаю, їх добре платять. Сюди лізти, це опасно. Тим більше, отримати таку відповідку. Нині в районі Мар'їнки та Красногорівки великі калібри ворог не застосовує. Та жоден день тут не минає без провокацій. Під вогонь потрапляють і укріплення військових, і мирне населення. Обстрілюючи місцевих жителів, при цьому звинувачуючи Збройні Сили України. Вони це роблять з метою дискредитації українських військовослужбовців, так як те місце, звідки вони забирають поранених, знаходиться за 3 кілометри від останньої позиції наших Збройних сил України. Тобто ніяка зброя, ні стрілецька, ні снайперська гвинтівка, навіть БМП туди не достане. Із Донецької області Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини, телеканал Інтер. Близько 9 000 мирних жителів були поранені за 4 роки війни на Сході. Такі останні дані моніторингової місії ООН із прав людини. В Україні ж офіційної статистики досі немає. Тож люди часто не можуть оформити інвалідність і змушені лікуватися власним коштом. Кілька правозахисних організацій вже розробляють законодавчу базу, яка б забезпечила постраждалим соціальний захист. Правозахисники зазначають, жителі Донбасу і так званої сірої зони мусять мати особливий статус. Деяких державних службовців направляють туди працювати, і після цього вони отримують статус учасника. А ті люди, які там постійно живуть, які з цим стикаються, і після цього ще отримують поранення, вони жодного статусу не отримують. Це несправедливо. Масштабну пожежу в промзоні Черкас ліквідовано. І нагадаю, напередодні вогонь спалахнув на звалище старих автомобільних шин. Стовпи полум'я та їдкого диму піднялися на кілька десятків метрів. Мешканці сусідніх будинків поспіхом залишали район, аби не потрапити під зливою з попелу. За інформацією надзвичайники, вогонь охопив ділянку площею майже 400 квадратних метрів. До гасіння пожежі залучили 24 рятувальників і 12 одиниць техніки. Причину займання та обсяги завданих збитків наразі встановлюють. Понад 6 тисяч пачок контрабандних сигарет виявили на залізничному пункті пропуску Соловка. Нелегальний товар винюхав службовий пес в потязі, що прямував з України до Угорщини. Пакунки із цигарками ділки ретельно заховали серед руди. Власників контрабанди встановлюють правоохоронці. Угорщина втретє заблокувала проведення в Брюсселі засідання комісії Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Зустріч комісії підтримали всі союзники Альянсу, втім Угорщина наклала вето. В такий спосіб Будапешт продовжує вимагати від України перегляду закону про освіту. Угорщина вважає, що він порушує права нацменшин, оскільки передбачає поступове збільшення навчання українською мовою. Україна йти на поступки не збирається. Наш закон про мову схвалила Венеційська комісія. З гучного корупційного скандалу почала роботу весняна сесія ПАРЄ в Страсбурзі. Спеціальна слідча група представила доповідь. У ній йшлося про те, що деякі країни намагалися вплинути на рішення в асамблеї. В документі зазначені прізвища 5 делегатів ПАРЄ, ймовірно, причетних до корупції. Серед них екс-президента організації Педро Аграмунт, а також у ПАРЄ цього тижня говоритимуть про фінансування іділу, проблеми мігрантів, ксенофобію та антисемітизм, питання незаконних виборів в Криму, як на те сподівалася Україна, розглядати не будуть. В ПАРЄ відхилили цю пропозицію на користь обговорення ситуації в Сирії. В Парижі страйкують працівники державної залізниці. Скасували 2/3 рейсів. Залізничники не виходять на роботу вже 10-й день протягом цього місяця і планують страйкувати до червня. В такий спосіб люди виступають проти реформи, яка обмежує їхні привілеї. Йдеться про пожиттєву гарантію роботи і ранній вихід на пенсію. До залізничників доєдналися і працівники французької авіакомпанії Air France. Там вимагають підвищення заробітної плати. Подихати забрудненим повітрям з різних куточків світу пропонують і на виставці. В Лондоні просто небо. Організатори встановили 5 куполів. У них повітря зі столиць Великої Британії, Індії, Китаю, Бразилії та острова Таутра в Норвегії. Повітря в останній Маківці найчистіше. Найбрудніша атмосфера в індійському Нью-Делі. За даними ВООЗ, понад 92% землян дихає забрудненим повітрям. Мета організаторів виставки – привернути увагу до цієї проблеми. На цьому поки що все. Я прощаюсь з вами до 8:00. Легкого і бадьорого початку вам нового дня.